У мене вже в студії є наступний гість, це Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, ну і колишній надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки. Доброго вечора, пане Валерію. Доброго вечора. Рада вас бачити в моїй студії. Дякую. Я спілкуюся останнім часом з людьми, які ми обговорюємо тему кадрових перестановок, кадрового голоду в Україні, як про це говорить президент. От говорить, що немає кращого міністра, ніж Аваков. Ну, це позиція президента. А як щодо дипломатичного корпусу? Наскільки тут зачепила ротація у зв'язку з зміною влади? Багато послів повернулися і зараз там працюють інші люди. Ну, ви з Сполучених Штатів повернулися. Знаєте, я насправді не хотів би довго про це розповідати, як зробити коротку історію, але в моєму випадку, можливо, треба сказати, я завершив згідно про закон про дипслужбу період роботи. Але, в принципі, скажу так, виникла ситуація, про яку я вже говорив неодноразово, що мені було так, як посольству сказано, що зараз зміниться все. І вже традиційна дипломатія не потрібна, ми новими методами діємо, ми працюємо з лобістами. А я на моє питання, яка роль тоді буде в США посольства, сказали, ну от будете підвозити, супроводжувати. От так звучало. Дослівно було так, що Київ сказав, не треба брати участь в Білому домі дипломатам. Оце дослівно. Мене це здивувало. Я, відповідно, зафіксував це відповідним чином на папері, надіслав в адміністрацію, офіс президента. Потім сказав, що, щоб довели, чи це зміни, як вони будуть стосуватись подальшої роботи, ніхто нічого не відповів у результаті. Я допрацював ще кілька місяців, довівши до кінця важливі справи, повернення культурних цінностей вперше в історії наших стосунків. Два катери «Айленд» відправили в Україну, які ще президент Порошенко ставив завдання, завершили цю історію. Навіть я посол, тому я працював над підготовкою візиту президента Зеленського, тому що я працюю на країну. І все було зроблено, навіть, я скажу таку річ перший раз. У нас завжди не просто з коштами для того, щоб робити якісь заходи щорічні, День Незалежності України, знаєте, великі такі події. Я навіть передбачив, що президент України має приїхати в США, я ці кошти спонсорські, якби так подумав, заощадив, скромно відзначимо свято, але направимо, щоб у президента були приміщення, де він може зустрічатись в Нью-Йорку. Ми це зробили. Так що і завершення цього всього. Потім, коли я приїхав сюди, що я узнав? Перше, хотіли зробити за 2 дні до парламентських виборів, по суті, звільнити кілька десятків послів. Сказати, що це колишня зовнішня політика, колишня влада. Слава Богу, що все-таки зупинились. Тому, в принципі, в основному ті люди, як от я також, завершили свою каденцію, і вони приїхали за деякими виключеннями. До речі, політичні такі призначення, які, чесно кажучи, я б також, можливо, не підтримав, коли призначались люди. Це вже було явно, що це такі призначення, які виходять за рамки якби дипломатичного. Але відмовились від цього. І зараз, по суті, посли, які працювали, в основному всі вони і працюють. І дають результат для країни. Тому я не розумію цього взагалі фрази. Так само рік тому Зеленського заявили, що класична журналістика не потрібна, будуть свої канали. Тобто зараз вже повертаються до класичної журналістики, з журналістами зустрічаються, на велосипедах їздять. Прес-конференцію класичну провів Зеленський на рік свого президентства. Ви маєте на увазі класично для журналістів це піньки і велосипеди? Ну, класика українська вона така, як виявляється. Я пам'ятаю інші часи. Дивіться, ситуація в тому, як ви відчуваєте, чи змінилося ставлення зараз до зовнішньої політики, до дипломатичного корпусу з боку Офісу Президента? Може вони тоді необачно себе поводили, а зараз усвідомили, що люди, які мають відповідну освіту, зв'язки, авторитет в дипломатичній сфері, мають працювати. І це не можна так всіх звільнити і призначити нових. Ну, очевидно, навіть якщо бажання таке було, хайп, то в реаліях це не так просто, тому що треба отримати згоду країни, яка приймає, а там також люди серйозні. Це перша причина. А друга, не всі в країні в світі, давайте будемо відвертими, мають президента, який в серіалі представляв себе таким зовсім іншим персонажем і зараз намагається також показувати близькість до народу. А в світі є країни з різним ступенем розвитку навіть.
є країни з різними релігіями, тому є країни, де потрібна мова дуже важлива. Оце проблема. І тому деякі професіонали наші, дипломати, посли, вони по кілька разів в одних і тих же країнах, бо вони не такий великий вибір. Ну і друге питання. Дійсно, на практиці по діям ми бачимо, і це добре, що вже трошки попустило. Але з іншого боку, все рівно оточення президента зараз готове більше лобістів залучати чи й платити, ніж професійність дипломатії. Тому, на превеликий жаль, я вважаю, що зараз багато хто з послів, він трошки так цей період якби подивився, що буде, да, як це буде. Деякі посли, все завжди такі люди, вони, що називається, швидко зорієнтувались, приїхали в Київ, попросились далі в нову владу. Ви їх бачите, їх призначили, вони вже звільнені, деякі з них, тобто прийшли вже за ці півроку чи рік вже по три посади. Ну і отака чехарда кадрова, вона свідчить про те, що це розуміння, яке проходить в ході рішень, це погано. Тобто треба мати вже зразу свій підхід кадрової політики, стратегії зовнішньої політики, стратегії національної безпеки і під це вже мати команду. У нас команда дипломатична, команда на чолі з президентом, за участю прем'єра, парламенту, за участю навіть обласних адміністрацій. У нас така команда в США працювала. Чи є зараз таке? Ну, я не буду коментувати. Ну, зараз я розумію, що є посол України в Сполучених Штатах, і, очевидно, скоро з'явиться посол Сполучених Штатів України. Кіт Дейтон, Трамп його запропонував, він має пройти ці всі процедури погодження. От, і на вашу думку, от повноцінна співпраця між двома країнами уже буде з новим президентом Сполучених Штатів відбуватися? Тобто зараз цей період підвішеного стану затишчя, ну, не можна сказати, що в Сполучених Штатах затишчя, скажімо так, дипломатичне затишчя, чи ні? Ну, по-перше, ми не будемо навіть, я думаю, прогнозувати результат виборів в США з тієї причини, що ніхто вам зараз не скаже результат. Це перше. А по-друге, якщо говоримо про дипломатію, я мала на увазі новий президент, ну, це не виключено, що тобто, буде повторний Трамп, президент Трамп, чи прийде демократ. Так, так. В будь-якому разі у нас створені всі умови, маємо двопалатну більшість, ну, навіть, я думаю, підтримку повну в Конгресі, двопартійну, двопалатну, з Білим домом все нормально. Щоб хто не говорив, створили ми такі сприйняття України за 4 роки. В першу чергу дякую нашим волонтерам армії, яка показала всьому світу гідну Україну, воюючи з одною з найбільших армій світу, яка прийшла на нашу територію. І це в Америці відзначили. Отакий наратив позитивного ставлення до українців, він ще триває, і діаспора допомагає в цьому. Але міняється інший, створюється іншу уяву, намагаються зробити Україну токсичною, намагаються втягнути внутрішні процеси. Не американці, а в тому числі проросійські сили. Тому зараз будуть питання, на них треба вже реагувати. І те, що вже закладено, воно ще працює. Але на наступний рік, я думаю, зараз треба дуже активно працювати, щоб не втратити цю динаміку. Ми, ну, звісно, коли ви говорите, що є отакі от провокації з боку наших сусідів, я маю на увазі Росію, ми розуміємо, що мова йде про плівки Деркача. Ми це з вами вже обговорювали під час включень. І ми розуміємо, ну, і багато людей мені в студії пояснювали, що спецоперація, на яку українська влада, на жаль, повелася і прокоментувала її в такому світлі, в якому не треба було коментувати. Зараз ситуація вирівнялася чи ні? Тому що колишні посли звернулися до президента, посли Сполучених Штатів. Так само журналісти, так само громадські діячі. Зараз уже в Офісі президента якось зрозуміли, що треба більш спокійніше, без прив'язки до якихось особистих образ, вести зовнішню політику. Ну, по-перше, я вважаю, що президента точно спровокували. І його відповідь була не така, яка правильно сприйнялась в США. Тому реакція, я знаю, я спілкувався з багатьма людьми, які мені телефонували, уточнили, що це значить. Ну, я намагався сказати, що позиція України не міняється. І добре, що потім президент Зеленський, він зробив в інтерв'ю, сказав, що він не це мав на увазі. Але, знаєте, це пройшли дні. А в цей момент працювали, ці дні працювали якраз ініціатива, яку ми зробили, яку я дякую
спільно ми зробили звернення в Америку про стратегічне партнерство. І вони, посли Семера, за що я дуже вдячний, мої колеги, яку я кожного знаю, там в Вашингтоні постійно працював, оперативно відреагували. І оце заповнило вакуум, поставило на місце нам стратегічне партнерство – це ключова цінність, ніяке втручання у вибори, двопартійна підтримка і республіканці-демократи. І тут начебто ми зупинились, але не зупинились ті, хто провокував. Вони будуть діяти далі. Це вже можна, я вже бачу, що це якась група, вона вже організована всередині між собою. Там точно були, зараз треба перевірити, російські гроші. І вони діяли і в Вашингтоні, просто це не було так очевидно. Сюди доходили відголоски і такі коментарі, що там втручання є, вибори, все. Насправді ми там все знівелювали на тому етапі, і його не треба було далі розкручувати. Тому президент України Петро Порошенко одним з перших привітав президента Трампа. У мене була унікальна можливість одного серед всіх послів, я тепер скажу, на з'їзді республіканців я був там, де сім'я президента майбутнього, ми спілкувалися зі всіма наступними чиновниками. До речі, так як я був і демократів. І теж, я вам скажу, цікава ситуація. До демократів не поїхали росіяни і деякі країни. А до Трампа не поїхали багато європейських послів. А я був там і там. І тому у нас в цьому плані все було нормально. Ми не ставили ніякого вибору. Ми працювали як посольство, як посол. Ми працюємо зі всіма групами. І так само і зараз буде, я сподіваюся, відбуватися. А оці, хто хоче втягнути, вони знову будуть діяти далі. І в мене велике питання. Одне, яке я все-таки хочу зрозуміти. А де наші спецслужби? Я вважаю, що ці операції наносять якраз такий не тільки нашому двосторонньому партнерству, а іміджу України удар, але й нашому, знаєте, інколи навіть спроби впливати на ставлення до нас наших ключових партнерів, Сполучені Штати. А далі яке питання? Яка зброя нашого союзника? Чи буде надавати зброя? Я вважаю, що це буде продовжуватись. І побачимо, будуть ще ініціативи. І це тим, хто в державі відповідає за безпеку, треба на це реагувати. Тому що ці персонажі брешуть, вони використовують антизаконні заходи, і ніякого реагування на це не відбувається. Це погано. І підставляють президента, страждає, в принципі, вся країна. Люди, можливо, думають, що на них це не вплине. Вплине, тому що зараз допомога за ці роки, ми зробили допомогу більше 700 мільйонів американських доларів. Це платники податків Америки нам взяли допомагають. І віддали свої гроші, так, власне кажучи, Україні на підтримку. Звичайно, а вони потім спитають, а навіщо ми це робимо? І так само в Конгресі завжди треба переконувати, що ми достойний партнер, як ми завжди є. Ми і є такими, і наші люди є такими. І а цього, знаєте, оця цінність якось вона пішла на задній план, як і ставлення до війни, ставлення до того, що конфлікт нікуди зовнішній не дівся, що вплив цей буде, і концентрація військ на наших кордонах величезна, російських військ з різних сторін, до речі, може бути. Тому я не виключаю, що знову нам прийдеться мобілізуватися. Що такі атаки будуть відбуватися, і треба бути пильними. Абсолютно. І нам всім, і в першу чергу людям, які відповідають за зовнішню політику. Ви обмовилися про те, що було оголошено, що через лобістів будуть працювати. Давайте просто роз'яснимо ситуацію. Лобісти – це дорого? По-перше, звичайно, це дорого. Ну, це мільйони доларів? Ні, ну, дивлячись сотні якийсь тисяч період. Там, я бачу, це можна подивитись, є такий ресурс ФАРА в Америці. Тобто зараз вони прийняли законодавство, який кожен має показувати, куди витрачаються гроші, на які заходи. І тому дуже все видно. Тобто, які політики використовують, нова влада як почала використовувати, з самого початку робити. І дуже непрофесійно, я скажу. Дуже непрофесійно. Це було в Вашингтоні видно. Я казав, що треба обережно бути з цим. І, знаєте, так подивились, хоча це не заборонена діяльність, але подивились трошки так косо. При цьому потенціал дипломатичний не використовується належним чином. І другий момент, який виникає, все-таки моя позиція, хоча її не всі розділяють, що треба в США працювати в першу чергу через посольство, через наші структури, не тільки дипломатів, у нас різні напрями роботи, треба працювати саме так. Лобісти можливі для бізнесу,
і треба, щоб бізнес український виходив на американські ринки, це нормально. Але не для державних структур, тим більше, якщо це не лобісти, а, вибачте, шарлатани інколи бувають, які отримують ці кошти, ну, можливо, або, скажу так, компанії, які не досягають того результату, який потрібен. Або переслідують свої якісь, свою мету. Тому, в принципі, нічого це не забороняє. Ну, я завжди сприймала співпрацю політики з лобістами, як іншої держави, з іншою державою, через лобістів. Ніби політики хочуть покращити свою репутацію, яка є нехороша, через лобістські структури. Ну, якось так сприймається це на загалі. От, а держава все-таки повинна вести свою політику саме через дипломатичні шляхи. Так, і я вам приклад дам короткий, щоб було зрозуміло. У нас є експортер металу в США. Uh-huh. І постійно це підтримувалося, це важливо. Експорт України, там кілька компаній. І завжди, я так розумію, завжди працювали лобісти. Що нормально. Але ми в цих ситуаціях непростій. Посольство спрацювало так. Я сказав, дякую, давайте ми самі зробимо. Ми зробили і отримали нормальні умови постачання експорту. І тоді ця компанія американська, яка працює там, вони підійшли і сказали, слухайте, ми дивуємося, тобто ми маємо такі гроші вкладали, а можна тут і без виявляється, да, виявляється. Говорячи про Сполучені Штати Америки, знаєте, я читала про те, що Трамп запропонував Росію повернути до Великої Сімки, зробивши її знову Великою Вісімкою. І я нагадую, що з 2014 року Росія не бере участь у цих засіданнях, саме через анексію Криму і агресію проти України. І мені здається, що це важливо нагадувати. Зараз я читаю, що Канада, Велика Британія, Франція і Німеччина, це те, що я назбирала, говорять, що цього не можна робити, не повертати Росію. З нашого боку жодного слова. Чому так відбувається? Дивіться, значить, перше, що я скажу. Я вважаю, моя позиція, ми маємо реагувати. Методи реагування, наскільки вони мають бути публічними, не публічними. Ну, хоча б подякувати Франції, Великій Британії, Німеччині, реакція і Канаді. Має бути. Це не просто. Тому що, я скажу вам, свій час я як посол відреагував на заяву одного з кандидатів, ну, Трампа, з приводу такого припущення після виборів, що це може бути Крим, може там бути і російським. І я думав, що робити. Я порадився зі всіма, подивився уважно юридично. І так акуратно все-таки відреагували ми, що це не треба от в такому напрямі, тим більше такого поважному кандидату, який президентом може бути і став. Що далі відбулось? Атака в Україні на посла, що навіщо реагувати? Це ж Америка, це ж США. Значить, ми повинні мовчати, не втручатись. Тут не втручатись. Знаєте, коли залазить туди, брудно, ну таке буває. І було, я можу сказати, хто із політиків це робив. Але коли отак реагуєш офіційно, це нормально сприйнялося. І хоча були різні оцінки, і саме дивно, що дипломати, мої колеги, які були раніше і послом США, відреагували, ні, категорично не можна. Це той же випадок. А тепер, я вважаю, що можна, якщо в тебе прекрасні стосунки з Білим домом, і з демократами, республіканцями, ти можеш друзям сказати, от друзі, все-таки це важливо для нас. Зараз реакції ніякої немає. Ніякої. Чи за того, що бояться всі, маючи там якісь побоювання, що це буде якби сприйнято як втручання, чи навпаки це не пріоритет. А я не вважаю, що наші друзі і партнери мають бути більш проукраїнськими, ніж сама Україна і її зовнішньополітичні напрямки. Хочу почути вашу думку загалом про ситуацію в Сполучених Штатах Америки, тому що ми спостерігали деякий час за тим безладом, який відбувався, з акціями протесту, які почалися з вбивства афроамериканця. Ну і складалося враження, що ситуація так розгортається, що якась боротьба за справедливість і за права, рівні права для всіх громадян перетворюється в мародерство і в зовсім вже нехороші речі. Нині ніби ситуація заспокоюється. От ваша оцінка, чому так відбулося, власне кажучи, чому аж так бурхливо громадяни Сполучених Штатів відреагували? І чи пов'язано це з економічними проблемами? Тому що багато хто говорить, що коронавірус, спад економіки, і люди тяжко це переживають. Знаєте, перше я все-таки скажу, це важлива річ в світі, те, що відбувається, і в США в тому числі. Але це не ключова зараз для України. Це сміливо так от дам собі можливість так сказати, тому що, ну подивіться, давайте перейматися дійсно, що відбувається в США. А що в нас відбувається?
А що в нас робиться? А де наші робочі місця? А де наша ефективна політика? А де наші подальші кроки? А що ми будемо робити далі? І ми зараз переключаємо увагу туди. Я вам скажу, чому це питання виникає в студії. Тому що у мене був в п'ятницю Геннадій Зубко, він сказав, що це дуже небезпечна тенденція для світу. Тому що цей емоційний стан переживають не лише громадяни Америки, розумієте? Що це може бути тотальна проблема для кожної країни світу. І для України так само не виключення, тому що в Україні завжди революції були за гідність, за достоїнство українське. Угу. Але не виключено, що економічні проблеми теж можуть бути підґрунтям для цього. Ну, якщо говорити про Україну, то у нас, на жаль, я вважаю, якби економічного протесту, демонстрацій, профспілкових рухів, вони фактично тими ж самими олігархіями приватизовані багато в чому. І це погано. Тому що дуже багато приводів є якраз відстояти свої економічні права. Але українці виходять на Майдан дійсно тільки коли це чіпає не їх кишеню, а їх гідність, їх історичну правду, історичну пам'ять і майбутнє як суверенної країни. Угу. Тут, мені здається, історія більш складна. І економічні причини зараз за кордоном, особливо в Європі, вони превалюють. Які там вже приводи були і як це все відбувається, це вже інша історія. Яка частина лівих радикалів, правих радикалів, це вже можна подивитися. Але кадри з мародерством, які повторюються зараз в російських каналах, і оці всі картинки Америки, яка вже пройшла 2 тижні назад, і «Goodbye Америка» на фоні, знаєте, йдуть отакі. Так, да, я сьогодні читала цю інформацію. Це вже йдуть антиамериканські настрої, і вони будуть нав'язуватися в Україні. Будуть нав'язуватися питання, що, дивіться, ця модель світової західної демократії, вона така сама. Дивіться, вони нам кажуть, як нам діяти, а діють так само. Нічого подібного. Зараз, по-перше, демонстрації зовсім іншого характеру. Були мародери, були ці речі, які треба присікти, очевидно. Але це не головна сила цих демонстрацій. Не бунтів, а демонстрацій, мирних зараз демонстрацій. Тому очевидно, що це кожна країна має свої причини. І США собі дадуть раду. А нашій владі просто повезло з українським народом. От просто повезло. Тому що настільки терплячі народу, нема, по-моєму, більше в світі ніде. І в цих умовах, коли треба разом виходити з кризи, це добре. Це добре. Треба просто, щоб влада розуміла, що це не індульгенція. Це завжди треба завойовувати право, довіру. І не тільки поточні рейтинги визначають довіру українського народу, а саме слідування його магістральному розвитку. І тому я впевнений, що висновки, як ви кажете, треба робити зараз і українські влади. В одному з ваших інтерв'ю ви говорите, що у масових заворушеннях через вбивство Джорджа Флойда в США цілком ймовірно є слід Росії. Це інтуїтивне відчуття, аналіз причинно-наслідкових зв'язків? Чи яке підґрунтя для такої вашого висновку? Ну, по-перше, про це говорили в США відповідні служби, що вони побачили активність з різних країн, серед них є Росія. Але попередня вся діяльність Росії, яка відбувалась, я її сам відчув на собі. Тобто, крім того, що там санкції наклали на єдиного мене як посла, за що я їм дуже вдячний, звичайно, тому що я багато років пропрацював на російському напрямі. І, в принципі, причин для дипломатів, для санкцій, можливо, тільки активна роль саме в США і те, що ми дійсно спільно домагалися санкційної політики проти Росії. Тому вони працювали проти посла, персонально навіть, отакими інформаційними способами. Я можу розказати кілька механізмів. Тому я знаю, що в США Росія працює. Навіть в зменшеному вигляді, от Russia Today, супутник, коли вони вже просто втратили контроль, вони просто провокували журналісти, да, хоча вони не журналісти, вони провокували всіх там, то вони трошки їх там попросили виїхати. Тобто вони мають завдання, чітко його виконують. Так, вони працюють. Тому не можу сказати, який зараз масштаб, але те, що Росія інформаційно працює в США, в мене немає ніякого сумніву. Конституційна реформа в Росії насувається. 1 числа росіяни будуть голосувати за цілий пакет, який пропонує Путін. Але я там розумію, що головне там це, як це українською, обнулювання чи скасування всіх попередніх президентських термінів. Ну, тобто, фактично, ще 2 терміни Путін може бути президентом Російської Федерації. В мене питання таке от непросте у зв'язку з цим. Як ви думаєте, росіянам подобається? От якщо, кожна ж людина аналізує, що от я все життя прожив при президенті Путіні, і ще 10 років це може бути.
ну, тобто, люди не ставлять собі такі питання? Я знаю, що наші оцінки очевидні. Це країна-агресор, і мені взагалі важко коментувати. Ну, тобто, в умовах, коли... В плані, що хорошого можна знайти в керівництві країни-агресор зараз. Стосовно росіян, це їх країна. Вони, в принципі, можуть солідаризуватися з своїм керівництвом, якщо не задоволені. Але мене тільки одне цікавить. Тобто, солідарність чи підтримка в плані зовнішніх атак на Крим, спроба анексії Криму в Донбасі. Суспільство російське вже серйозно міняється в цьому ставленні. То я про це питала, чи є якийсь соціальний аналіз і зрушення у зв'язку? Ну, є дані відкриті, закриті соцопитувань. Ну, так мені сказали, 3 опитування. Я бачу, що дійсно рівень підтримки Путіна різко впав. Тобто, називають різні цифри, ну, десь в середньому 17%. Це безпрецедентно. Ніколи такого низького рівня не було. А значить що? А значить, в умовах коронавірусної проблеми в Росії ж, бачите, як реагують? Дуже невдало, на мій погляд. І в них буде зачепити їх серйозно. Друге питання – економічна криза. Ціни на нафту несприятливі для Росії. І все це, незважаючи на подушку ту фінансову, яку вони заклали, воно може закінчитись до кінця цього року. І виникнуть дуже багато соціальних питань. Тому в Росії це завжди не такий мирний протест, як в Україні, а бунт. І от що буде в них всередині, побачимо. Хоча я не впевнений, що будуть якісь різкі зміни. Тому що ми завжди концентруємося на Путіні. Да? А Росія дуже багато людей, які думають в керівництві так само. Це ціла група людей, які не від персоналів залежать, а від того, наскільки ми будемо, впевнені в своїх успіхах. Найкращий шлях для Росії – побачити успіх України. І ми маємо це зробити. Знаєте, хочу, щоб ви прокоментували геть інший напрямок. Не Росія і не Сполучені Штати, хоча, можливо, тут також слід Росії є. Розслідування Ірану щодо збиття літака МАУ завершилося, каже тамтешні очільники міністерства. Вони говорять про те, що чорні скриньки, вони не вірять в те, що в чорних скриньках літака міститься якась важлива інформація. Про це було оголошено в кінці минулого тижня. От. І знову ж я до того, що якось з українського боку дуже кволо пояснюють цю ситуацію і не тиснуть на Іран. Чи можна це робити? Власне кажучи, як тут тонко дотриматися дипломатії? Значить, тут я вважаю, з самого початку треба було діяти так, як ми діяли в свій час стосовно MH17, збитого літака малазійських авіаліній. Прозоро, з запрошенням експертів, підписали угоди, створили свої комісії, зразу показали все, тобто натиснули там, де треба натиснути спільно, щоб допуск був. А з Іраном, пам'ятаєте, було яке пояснення? Спочатку ніякого пояснення. Спочатку якесь віляння, ніякого відвертого діалогу. Хоча ми знаємо, що за куліс, ну, тобто велась і дипломатична робота, з одною метою, щоб Іран визнав, що це збитий літак. І що? І в результаті, з одного боку, ну, домоглися цієї мети, а далі зараз нічого далі не йде. І немає якихось спільних дій з тими країнами, які постраждали. Тобто активних дій. Ну, принаймні, публічно. Можливо, вони там роблять величезні кроки. Але те, що я бачу, ситуація непроста. Викликають посла в МЗС, що треба робити, звичайно. Але іранці не квапляться працювати так, як це потрібно за міжнародними стандартами. І я боюсь, що ми можемо втратити можливість до постраждалих, до наших загиблих людей отримати хоча б сім'ям компенсацію, яку мають виплатити, а не те, що зараз, яка гра зараз відбувається. Тому з самого початку мала бути більш відкрита, консолідована позиція з нашими союзниками. Ну, наскільки я пам'ятаю, тоді в МЗС одразу заявили попереду всіх країн, що це технічна причина. Ні, МЗС цього не робив. Це тоді було в одному, це було в одному з посольств, так сказав. А, це було посольство, дійсно. Але команда була, але потім сказала влада, не буду називати хто, визнав, що це була команда в посольство, уявіть собі, не з МЗС, зробити оцей фейк. Розумієте, що відбувається? Тому мені не подобається, як іде ця справа. Мені не подобається пояснення по Оману, яке до сих пір немає. Що ми насправді, що то було?
До сих пір немає нормального пояснення. Не тільки через фінанси, але через наші зовнішньополітичні пріоритети. І в кінці. Все-таки, які в нас пріоритети? Які в нас дії? Яка в нас стратегія національної безпеки? Де звітування про можливості отримання зброї за кордоном? Які наступні кроки? У нас дуже перетворилась зовнішня політика, неважливо якими способами. Традиційними, нетрадиційними. Є три показники інші. Прогнозованість, ефективність і... Знаєте, крім цього, ще й зрозумілість для суспільства. Оцієї зрозумілості для суспільства немає. Тому, якщо так влада буде діяти далі, далі ви побачите оця інерція і, або позитивно, що заклали хорошу співпрацю, вона не буде працювати вічно. Вона колись закінчиться. Тому їм треба робити кроки. А якщо ні, ну, люди мають робити свої висновки. Ми маємо закінчувати. Дякую. Валерій Чалий був у мене в цій частині інформаційного вечора.